Параграф 21. Праця і господарство колись і сьогодні, типи господарювання. Для людства праця є головним засобом існування, основою господарської діяльності. Щоб зробити свою працю і відповідне господарство більш ефективними, людина винайшла різноманітні знаряддя праці. У процесі господарської діяльності між людьми виникали певні відносини. Вони допомагали більш раціонально забезпечити суспільство всім необхідним і покращити добробут, систему відносин із використання ресурсів у господарській діяльності називають економікою. Основою господарювання економіки привісних людей були збиральництво та полювання. Так вони збирали різноманітні істівні рослини, плоди, ягоди тощо і полювали на тварин і птахів. Згодом вони навчилися ловити рибу, рибалити. Такий тип господарювання називається привласнювальним, тобто людина брала, привласнювала у природи те, що та їй давала. Проте близько 10 тисяч років тому в розвитку господарства сталися зміни, які вплинули на подальше становлення людства. Виникло відтворювальне господарство, земноробство, скотарство, ремесло. Тобто людина почала сама вирощувати рослини і тварин, виготовляти різноманітні предмети побуту, посуд, тканини, меблі. Людство відкрило собі шлях до осілого способу життя, появи міст, держав, усього того, що нас оточує і чим ми користуємося. Спочатку люди намагалися забезпечити себе всім необхідним їжею, одягом, предметами побуту із власного господарства. Вони нічого не обмінювали, не купували і не продавали. Такий вид самодостатнього господарювання називається натуральним. Поступово натуральне господарство змінило товарне виробництво як більш розвинена та ефективна форма організації суспільного виробництва. Чому воно виникло? Не кожна людина може робити все однаково добре. Одна, наприклад, краще ліпить горщики, інша виготовляє тканину. До того ж, у степу доцільніше було займатися скотарством, а в лісостеповій зоні землеробством, тобто в когось виникав надлишок певних речей, які були необхідні іншим. Люди почали обмінюватися. Згодом обмін призвів до появи торгівлі, коли людство винайшло гроші, особливий товар, який вимірює вартість інших товарів. Речі, якими обмінюються або які продають, називаються товаром. Під час купівлі-продажу товарів виникають товарно-грошові відносини. Господарство засноване на таких відносинах називають ринковим. Товарне виробництво пов'язало між собою різні регіони світу завдяки обміну товарами і послугами. Товарне господарство зародилося ще в первісні часи, а заснована на ньому ринкова форма господарства стала панівною лише декілька сотень років тому. Стрімкий розвиток ринкових відносин забезпечили зміни в техніці, які сприяли значному збільшенню обсягів виробництва товарів. Справжньою революцією стало винайдення наприкінці XVIII століття парового двигуна. Це призвело до появи промислових підприємств, розвитку міського життя, освоєння людиною всіх куточків землі. Складові сільського господарства. Рослинництво зернові та зернобобові, круп'яні, технічні картопля, овочі, баштанні, сади й виноградники, інші рослини, тваринництво, велика рогата худоба, свинарство, птахівництво, вівчарство, інші підгалузі сьогодення господарського життя. Новий етап у розвитку економіки країн світу був пов'язаний з поширенням комп'ютерних технологій, які почали стрімко розвиватися з 1960-х років. Вони змінили навіть ті галузі господарства, які, здавалося, були незмінними. Ринкова економіка одна з вершин цивілізаційного розвитку людства. Хоча в різні часи вважали, що начебто вона породжує несправедливість, були спроби її ліквідувати, зокрема за часів Радянського Союзу. Однак відкидання і заперечення основ ринкової економіки призводить до руйнування системи господарства, стрімкого погіршення життя. Таким чином, однією з передумов для налагодження заможного і щасливого життя є опанування законів ринкової економіки. Уже декілька тисячоліть основою господарського життя на українських землях є сільське господарство. Воно базується на високо земноробській культурі. Саме це заняття обумовило традиційний побут, матеріальну культуру, систему головних свят і обрядів, світогляд, духовні цінності нашого народу. Поряд із землеробством активно розвивалися скотарство і традиційні промисли: рибальство, мисливство, бджільництво. І зараз Україна є одним з найбільших у світі виробників сільськогосподарської продукції, але вже на новій технологічній основі.